Турбота про ветеранів минулого року за гроші державного бюджету 14 інвалідам війни зробили капітальний ремонт будинків та квартир. Старенькими, що лишилися без родичів, опікуються соціальні робітники, допомагають оплачувати комунальні послуги, купувати ліки, прибирати. У першому кварталі поточного року такі послуги вже надали майже 400 ветеранів. У 2015 році надано пільги ветеранам війни, дітям війни, особам, які мають особливі трудові заслуги перед батьківщиною, жертвам нацистських переслідувань та реабілітованим громадянам на житлово-комунальні послуги, тверде паливо та скраплений газ на загальну суму 28 мільйонів 878 тисяч 130 гривень. У 2016 році 10 мільйонів 390 тисяч 460 гривень.